Спортсмени на карантині втратили форму. Тестові змагання легкоатлетів засмутили і їх самих, і тренерів. А попереду – чемпіонати міста та України. Що робитимуть із бігунами та стрибунами, які понад 3 місяці розслаблялися через коронавірус – далі у сюжеті. Чемпіон України з бігу на 100-метрівку Станіслав Коваленко тренувався і під час карантину. Втім, каже, невідповідні умови далися в знаки. Збірна України, як і я, інші члени збірної України, ми тренувалися в парках. Тобто було неудобно, больно, травми. Тим часом вже у серпні Станіславу доведеться підтверджувати свій титул на головних змаганнях країни. Така ж сама ситуація і в усіх інших спортсменів, бідкається директор Дніпровської федерації легкої атлетики. Ну, не дуже радісна картина, тому що зрозуміло, що спортсмени не тренувалися в соревновательному режимі. Це така перша проба сил. Ну, слава Богу, що сохранилися, як говориться, у нас люди. І тренер легкоатлетів Дніпра оптимізму не втрачає. І переводити їх у режим надмірних навантажень, аби надолужувати втрачене, не збирається. Ба більше, шукає позитив. Ще місяць спереду тренувань. Я думаю, що багато з наших спортсменів, ті, які раніше показали результат, вийдуть на свої або там краще, або около того. А може, в принципі, для когось це може бути і якийсь определенний відпочинок і дає ще можливість організму більше мобілізуватися і показати високий результат. За тиждень у Дніпрі відбудеться відкритий чемпіонат з легкої атлетики. Планують зібрати близько 200 спортсменів. Серед них оберуть зо 30 найкращих. Вони на початку серпня вирушать на чемпіонат України у Луцьк. Галина Гусак, Андрій Сергеєв. Новини на Д1.